Поліція затримала крадія кабелів. Ним виявився 26-річний чоловік, який переїхав із Донецька до Сум близько року тому. Наразі відомо, що затриманий причетний як мінімум до 5 крадіжок дроту за лютий-березень цього року. За кожну з них отримував до 250 гривень. Чоловік запевняє, на кримінальні діяння його підштовхнув брак фінансів. Взагалі я з підвалу відрізав кабель. А чим відрізав? Ну, підробляв, ну, зараз. Пока зима, і так особо не за квартиру треба платити.